Гаразд. Отже, раніше цього тижня, кілька днів тому, фактично лише вчора, мені пощастило виступити з доповіддю в центрі, який допомагає людям, що зазнали тортур і мають інші травми у своєму житті. Цікаво мати можливість виступати з доповідями на різноманітні теми в багатьох різних місцях. Але є дуже гарне запитання, яке було поставлено наприкінці, і воно прозвучало від людини, яка має дуже сильну віру. І питання було, коли такі речі трапляються? Чи насправді буддисти втрачають віру? І як вони відновлюють віру в релігію, у свою духовність, коли деякі з цих жахливих речей трапляються в житті? Чи справді люди, буддисти, втрачають віру? Чи вони звинувачують у цьому карму? Що відбувається, коли вас спіткають трагедії, чи ви зазнаєте травми або навіть тортур? Буддизм не передбачає віри в Бога-творця або всемогутнього захисника, що є десь на горі, що і відрізняє буддизм від будь-якої іншої віри. Я знаю багатьох людей, які моляться до якоїсь божественної істоти, щоб вона їм допомогла, особливо коли завтра має відбутися розіграш лотереї. Деякі люди розповідають нам, чи моляться про інші речі, особливо в часи труднощів і негараздів. Іноді люди, які ходять до церкви, синагоги, мечеті чи навіть до деяких буддійських храмів, кажуть: «Я весь час ходив у ці місця, я дотримувався всіх правил, робив пожертви. Чому ж такі речі трапляються зі мною?» Іноді люди втрачають віру. Але буддисти розуміють, що такі речі можуть траплятися, і вони не довіряють свою долю стороннім істотам, оскільки наша доля в наших власних руках. І в цьому є велика різниця між буддизмом і теїстичними релігіями. Тож замість того, щоб сказати: «Будь ласка, хтось на небесах, допоможи мені, слідкуй за мною та піклуйся про мене», замість того, щоб віддати долю в руки іншого, ми беремо на себе відповідальність за своє життя, за свою долю. Це те, що вирізняє буддизм. Складність полягає в усвідомленні того, що ми несемо відповідальність за наше майбутнє, і за наше щастя, за страждання, за процвітання або за наше нещастя. Ми є власником і творцем всього цього, і лише ми несемо відповідальність за це. Нам нема кого звинувачувати, нікого просити про допомогу. Ми можемо просити інших людей направити нас, дати нам пораду, але ця подорож – це наша подорож. Ми маємо взяти за неї відповідальність. Це важкий виклик, тому що людям подобається мати маму чи тата, до яких можна звернутися по допомогу. На жаль, в реальному світі в багатьох ситуаціях ви залишаєтеся самі по собі, але це не означає, що все безнадійно. Тому що замість того, щоб мати божественну силу, яка захищатиме і керуватиме вами, ми маємо свою мудрість, нашу власну внутрішню божественність, наше співчуття, розуміння нашої природи та природи цього світу. І особливо, що я вже згадував, буддійський закон карми. І коли з тобою трапляються такі труднощі, завжди неправильно говорити: «Це, мабуть, моя карма. Я потрапив в аварію, це, мабуть, було в моєму попередньому житті, коли я врізався в чужі машини. Цього могло не бути». Починають говорити про вигадані автомобілі або колісниці, на яких могли б врізатися колись в когось, наприклад, рухаючись заднім ходом, я не знаю, це дуже мало ймовірно. Іноді люди кажуть: «Ох, те, що зі мною сталося, це моя карма». В стародавньому тексті особливо підкреслено Буддою, що ви не маєте так казати. Тому, коли з вами трапляються важкі речі, ви не повинні казати «це моя карма», тому що, говорячи так, ви відразу потрапляєте в поле самозвинувачення і провини. Я жахлива людина і заслуговую на це. І, звичайно, ви всі знаєте, що це дуже поширена реакція серед людей, яких катували, зґвалтували чи били. Багато з них думають: «Я на це заслуговую».
Ті з вас, хто є психологами, психіатрами, лікарями, опікунами, стикалися з цією реакцією. І, звичайно, такий тип реакції блокує зцілення, дуже уповільнює загоєння ран. Тож карма – це не про звинувачення і думку, що я заслуговую на це, і почуття провини перед собою чи злість на інших. Натомість, це про спроможність взяти на себе відповідальність. А брати на себе відповідальність – це, зокрема, означає, що в будь-якій ситуації ми хочемо з'ясувати, чому вона склалася саме так. І найголовніше, що ми можемо зробити у будь-якій ситуації – це зрозуміти, як рухатися вперед. Коли справа доходить до того, щоб поставити найперше запитання, чому це відбувається, в основному відповідь така: щось відбувається тому, що може. Це старий закон Мерфі. Я думаю, що якби Будда знав про Мерфі, його було б включено до буддійського канону. Закон Мерфі. Якщо це може статися, станеться. Іншими словами, ми розуміємо, що оскільки ми народилися людьми у цьому людському житті, з нами може трапитися різне, і це нормально. І є класична історія, класичний анекдот, який і для мене відкрив багато відповідей на питання, чому це відбувається з нами. Це був випадок з життя тайця, якого призвали в армію. І він воював за тайську націю в якомусь прикордонному регіоні, де його підстрелили, і він отримав важке поранення. Через поранення йому довелося залишити армію, і він пішов до мого вчителя, Аджана Чаа, щоб поскаржитися і сказати, чому це сталося, важка була рана. Я не знаю, як саме він став інвалідом, але це була серйозна травма. І він хотів знати, чому. Яку карму він мав, щоб отримати вогнепальне поранення? І без жодних вагань Аджан Чаа відповів: кармічна причина того, що по тобі стріляли, полягала в тому, що ти пішов в армію. Це не була легковажна відповідь, тому що великі ченці та черниці не легковажні. Вони не просто розповідають анекдоти, щоб розважити людей. За кожним жартом насправді стоїть послання, і в ньому криється правда. І послання полягало в тому, що коли ви вступаєте до лав армії, ви стріляєте в інших людей. І тому ви можете очікувати, що інші люди також стрілятимуть у вас. Більшість цих куль пролетять повз вас, однак деякі влучать у ціль. І таєць був одним із тих солдатів, в яких влучили. Це те, що відбувається, коли ти йдеш в армію. І цей конкретний сценарій був очевидним, він мав сенс. І він поширюється на все наше людське життя. Чому я захворів на рак? Чому я отримав серцеву хворобу, коли їв якісну їжу, медитував і займався фізичними вправами? Чому такі речі відбуваються? Тому, що ви народилися, стали частиною людської раси. Це те, що буває, коли ти людина. Перед реінкарнацією ви повинні прочитати те, що написано дрібним шрифтом у контракті, який ви підписали, щоб народитися. Це означає, по-перше, ви можете померти в будь-який час з будь-якої причини. Вас може збити вантажівка, чи загинути можете під час цунамі. Померти, захворівши на рак. Ви можете померти в будь-яку мить через будь-що. Це нормально для людського шляху. Це частина людського буття. Це і є наша правда, наша природа. Це те, у що ми самі потрапили, коли народилися. Тому ми знаємо, що саме так і відбувається. І коли ми дізнаємося про цю правду, ми точно знаємо, що може статися. Дивовижно розуміти, що ця правда існує не через когось чи щось. Ми знаємо, що вона є частиною людського шляху. В ту саму мить, коли ми це зрозуміємо і приймемо, ми можемо розробляти стратегії, знаючи, що все може статися. І ми, звичайно, не звільнені від важких речей, але тоді ми можемо робити все можливе, щоб зменшити наші шанси на будь-які трагедії.
Щойно ми дізнаємося, що все може трапитися, що це нормально, ми хочемо переконатися, що ми зменшуємо можливості, які ми маємо для отримання цих жахливих травм і проблем, і можемо багато що зробити. Саме робити щось, щоб переконатися, що ми зменшуємо наші шанси на біль, страждання та труднощі. Це і є суть закону карми. Тож ми стараємося з усіх сил, розуміємо, що у нас є вибір. І ми хочемо зробити такий вибір, щоб обмежити можливість травм і тортур, болю і трагедії. Отже, ви знаєте, ми робимо фізичні вправи, намагаємося добре харчуватися, ми намагаємося робити все якнайкраще, але навіть тоді ми знаємо, що цього недостатньо. Іноді це просто не працює. Це лише збільшує наші шанси. Але це також означає, і це, мабуть, одна з найважливіших частин буддизму, що коли трапляються травми та проблеми, ми не думаємо: «Ох, це була моя помилка. Це хтось там, на горі, не піклується про мене». Ми не змушуємо себе відчувати провину та гнів, тому що почуття провини та гніву, які виникають, коли людина відчуває біль, катування, страждання, це тип провини та гніву, який знову зупиняє зцілення. Це просто змушує біль залишатися на дуже довгий термін. Я пам'ятаю пару, вибачте, навіть не пару, власне, сім'ю, яка, це було багато років тому я не проти поговорити про цю родину. Дружина була в одній з моїх груп по медитації. І одного разу ввечері її подруга сказала: «Тобі слід поговорити з цією жінкою, бо вона у великій біді». З розмови з нею після зустрічі я зрозумів, що біда полягала в тому, що вона дізналася, що її чоловік розбещував їхніх дітей. Ознаки того, що відбувалося, були помічені в початковій школі, де навчалися двоє її дітей. Про це повідомили в поліцію. Було проведено розслідування, все виявилося правдою. Батько зізнався. Тож виникла справжня велика проблема, величезна проблема для неї та її дітей. На щастя, вона, до речі, була австралійкою та буддисткою. У неї було достатньо розуміння про Дхамму, про істину, про природу життя та розуму, щоб насамперед відпустити те, що більшість матерів відчували б у той час. Почуття глибокої провини, звинувачення себе. Бо це твої діти. Я повинна була побачити ознаки того, що відбувалося. Чому я не змогла їх захистити? Чому я обрала саме такого чоловіка? Ви розумієте, що почуття провини – це досить легка відповідь на все. Я говорю саме про звинувачення самого себе. Але завдяки всім вченням, які вона чула протягом багатьох років, вона зрозуміла, що це може трапитися з кожним. Вона розуміє, що материнська любов до дітей, а також любов до партнера, може бути такою, що не дозволяє нам бачити те, чого ми не хочемо бачити. Часте заперечення чогось є природою людського розуму. Отже, щось важке і болюче ми не хочемо бачити, бо воно зруйнує все наше життя. Природно, що ми цього не бачимо. Іноді ми просто не можемо нічого з цим вдіяти. Це лише частина психології нашого розуму. Це також причина, чому люди розлучаються. І багато хто з вас живе не в перших стосунках. Можливо, дехто з вас був одружений 2, 3, 4 рази. Не знаю точно скільки. Я знаю, що Денніса, який реєструє шлюби, для нього це завжди прибутковий бізнес. Але це так просто і так часто трапляється. Коли стосунки розриваються, люди приходять сюди і просять поради. І так часто буває, що хтось із партнерів приходить і каже: «Я не знаю, в чому була проблема, нам було так добре разом». А потім приходить інший партнер чи партнерка і каже: «Ви знаєте, це розвалювалося роками, але я думав, що нам так добре було разом». Звичайно, саме так. Тому що коли ви перебуваєте у стосунках, вам в них комфортно, ви знаходите в них не просто радість, а й сенс усього свого життя. То будь-які ознаки того, що є якась проблема, ви просто не бачите. Це важко осягнути, що саме завдає вам біль.
Тому, коли ви медитуєте, і буддизм це дуже добре розуміє, для цього навіть існує назва в палійській мові. Вона звучить як віпалаза. Ось так насправді викривляються наше сприйняття, наші думки, сам наш досвід. Навіть коли вперше ми щось переживаємо, що ми вже відфільтрували, що не хочемо чути, і натомість прийняли те, що нам подобається. Це частина природи, психології розуму, яку Будда визнав 25 століть тому. Отже, ця бідна жінка одразу зрозуміла, що все це звинувачення самої себе марне. Вона зрозуміла, що вона невинна, вона була хорошою матір'ю, хорошим партнером, вона робила все можливе, але просто не побачила цього. І причиною, через яку вона не могла цього побачити, було те, що їй було занадто боляче, щоб насправді сприйняти та зрозуміти те, що відбувалося. Тож звинувачення самої себе одразу було знято. Я не знаю, скільки разів я тут говорив, що почуттю провини немає місця в буддизмі. Звинувачення себе не дозволяє проблемі загоїтися, тільки ще більше погіршує її. Вона чула це багато разів, вона розуміла причину цього, тому не звинувачувала себе. І, звісно, наступним кроком було звинувачення партнера. І, звичайно, це було дуже легко зробити. Коли людина несе відповідальність за те, що завдала стільки болю і страждань вашим власним дітям, стосункам, шлюбу, на який ви витратили так багато свого часу і зусиль, це викликає огиду. Але знову ж таки, завдяки своєму розумінню карми, розумінню природи розуму, природи щастя, мудрості, доброти, співчуття, вона змогла дуже швидко позбутися будь-якої ненависті чи злості до свого партнера. Ми всі знаємо, що ця ненависть і злість шкодять нам набагато більше, ніж власне об'єкту нашого гніву. Старе твердження про те, що гніватися, злитися на когось іншого – це все одно, що підняти розпечене вугілля і спробувати кинути його в нього. Найчастіше кинути вугілля не досягає мети, але щоразу, коли ви берете гаряче вугілля, у вас з'являються опіки. Щоразу, коли ти гніваєшся на іншу людину, тобі завжди боляче. Це 100% правда. Іноді іншій людині теж боляче, але найчастіше ні. Проте тобі завжди боляче. Таким чином, безперспективно злитися на іншу людину, навіть якщо це прийнята з культурної точки зору реакція в такому місці, як Австралія. Люди, які розуміють природу розуму та природу світу, усвідомлюють, що гнів є абсолютно нефункціональним. Він не сприяє вирішенню проблеми. Отже, вона це дуже добре розуміла, тому що медитувала. Вона була під впливом буддійського вчення. Тому замість того, щоб злитися і звинувачувати когось іншого, вона взяла на себе відповідальність за те, що відбувається. То не було гнів чи провина, бо ці почуття не означають брати на себе відповідальність. Це означає, що є ситуація, з якою ми стикаємося без будь-яких звинувачень чи гніву. Як ми можемо рухатися вперед? Ми не можемо змінити минуле. Гнів, почуття провини – вони пов'язані з минулим. Для людей це очевидно, але іноді, як я сказав комусь раніше, нам треба приходити і слухати ці промови щоп'ятниці ввечері протягом багатьох років, поки нам не промиють мізки належним чином, щоб нам більше ніколи не потрібно було відчувати гнів чи почуття провини. І тепер ви повністю усвідомлюєте, знаєте, що такі речі трапляються, вам не потрібно йти цим шляхом. І звільнившись від почуття провини чи гніву, вона позбулася болю. Ось що вона зробила. Звичайно, вона не могла продовжувати спільне життя з таким чоловіком, він мав сісти до в'язниці. Стосунки зникли. Але у неї не було гніву на нього. Бо вона розуміла, що гнів не зашкодить йому, а зашкодить лише їй та її дітям. Насправді, вона відпустила це дуже швидко, і це був для мене цікавий досвід.
Тому що вона пізніше розповіла мені, як своєму наставнику. Вона справді написала мені, що зіткнулася з іншою проблемою, але вирішити цю проблему було легше. Через те, що вона була матір'ю, їй довелося йти на психологічну консультацію. Для неї цей візит був обов'язковим, тому що вона пережила травму, болісну, травматичну ситуацію, і вважалося, що вона потребує консультації спеціаліста, щоб справитися з травматичним досвідом. На жаль, консультант не мав розуміння буддійських засад та ідей, і ось вона прийшла і сказала: «Ні, я не ненавиджу цього чоловіка, я не хочу, щоб він попав до пекла, я не хочу вбити його і таке інше». Тож консультант подумав, що вона знаходиться на стадії заперечення. Тому що ми всі знаємо, що в такій ситуації ви хочете відірвати цьому чоловікові... Ви знаєте, я не маю говорити, що саме, але ви розумієте, що я маю на увазі. І це очевидно, що всі хотіли б закатувати його за те, що він зробив. Усім хотілося б розгніватися. Але вони не знали, що буддисти так не роблять. І тому, коли вона сказала: «Дивись, я відпустила це», звісно, я більше не можу кохати цього чоловіка. Я точно знаю, що він жахлива людина і потребує багато допомоги, але я не буду гніватися. Я більше не збираюся злитися на нього. І я мав написати довгого листа консультанту з поясненням основних принципів Будди, перш ніж її випустили з безкінечного кола консультацій. Таким чином, вона опинилася в пастці. Тільки коли вона визнала, що є проблема, її змогли звільнити, тому що без наявної проблеми її не могли звільнити. Тому вона опинилася в цій пастці, але, на щастя, консультант все зрозумів, і це був дивовижний досвід. Це історія справжньої людини зі справжньою травмою, яка справді чудово впоралася з нею, і, звичайно, ми не втратили зв'язку. Бо це сталося багато років тому, але навіть минулого року я отримав різдвяну листівку від її родини. Вони переїхали в інше місце, у них все добре. Пройшло багато років, це справді спрацювало. І що цікаво, через те, що мати дуже швидко відпустила гнів і почуття провини, так само вчинили і двоє її дітей. Ви ж помічали, як діти наслідують приклад батьків. Все, що діти хочуть, це приклад для наслідування. У них є природна мудрість, вони не люблять ненавидіти людей, але вони можуть легко навчитися ненависті та помсти від своїх батьків. Тож чудово, що ця мати змогла пробачити. Я не маю на увазі прощення як схвалення. Будь ласка, ніколи не думайте, що прощати означає схвалювати погані вчинки. Ви справді дуже сильно їх не схвалюєте, але прощення означає, що я не хочу, щоб ця людина ще зазнавала болю. Покарання – це не моя гра. Я хочу якимось чином змусити цю людину зрозуміти, що вона зробила неправильно, щоб переконатися, що вона ніколи більше не робитиме цього. І, можливо, колись пізніше вона віднайде хороше життя. Це не має нічого спільного з гнівом чи з ворожістю, з покаранням. І це було гарне ставлення, яке означало, що вона могла відпустити, рухатися далі. Тому що щоразу, коли ти хочеш покарати, щоразу, коли у тебе виникає ця жахлива жага помсти, щоразу, коли ти думаєш, що справедливість означає, що вони завдали мені болю, а я маю завдати їм біль у відповідь, це означає, що ти потрапив у це коло, ти знову потрапив у минуле. І деякі люди, яких я знаю, все ще існують у пастці минулого, коли вони хочуть покарати людей, які вчинили щось жахливе їхнім рідним і друзям, покарати людей, які справді катували когось з їхніх близьких. І оскільки вони не можуть зрозуміти ідею відсутності провини та покарання, вони не можуть рухатися далі, жити власним життям. Кожен із вас у минулому мав якийсь травматичний досвід. Що це був за травматичний досвід? Це означає, деякі з вас чули мій жарт так багато разів, що я думаю, ви заслуговуєте на візит до консультанта щодо тортур. Але як би там не було, часом трапляється важка ситуація. І ми кажемо в буддизмі, що це складові цієї миті. І те, що говорить буддизм, що здоровий глузд говорив мені багато разів ще до того, як я зрозумів буддизм, це те, з чим ви повинні зіткнутися. Перестаньте дивитися в минуле із звинуваченням, жаліючись, чому це сталося, і скажіть, що я буду з цим робити. І класична історія, якою я збираюся вас знову мучити, це старе порівняння про вантажівку з гноєм. Я згадував це у промові вчора, про метафору з вантажівкою з гноєм.
гноєм. Або давайте назвемо все своїми іменами. Власне, це і є назва американської версії моєї книги, яку хтось сьогодні знову приніс мені на автограф. Я хотів назвати її «Хто замовив цю вантажівку гною?». Але у Сполучених Штатах так не можна казати. А знаєте чому? Але я так казав і часто вимовляю це слово, бо ним ми користуємося і вдома, і на роботі. Тож метафора з вантажівкою з гноєм – це коли ви, наприклад, повертаєтесь додому, скажімо, з гарної лекції звідси, чи з ресторану, чи просто був вдалий день на роботі, повертаєтесь додому і виявляєте, що хтось скинув перед вашими передніми дверима цілу вантажівку гною. І в цьому перегної треба пам'ятати дві важливі речі. Перше, що ви його не замовляли. Це не ваша провина. А друге, що ніхто, ані ваші сусіди, чи хтось іще, ніхто не бачив, як під'їжджала вантажівка, тож не знають, з якої вона організації, тож нема кому зателефонувати та попросити прибрати це все. Ви з цим застрягли. Тож це два пункти стосовно вантажівки гною. Ви її не замовляли, але змушені з цим миритися. Отже, у цій метафорі є дві речі, що людина може зробити із цією вантажівкою гною. Перше, вона кладе його собі в сумку, в кишені, набиває в сорочку, спідницю і носить із собою. І ви можете помітити, що ті, хто слідує подібній стратегії та носить із собою лайно, часто втрачає багато друзів. Ви тоді не дуже популярні. І ця метафора означає, що іноді, коли з вами трапляються негаразди та травми, і ви їх носите із собою, то сповнюєтесь негативу, злитесь, загрузаєте в горі. Я досить прямолінійно вам це кажу. Ви й далі жалієтесь. Який я бідний, ось що відбулось. Так, ви пережили жахливі речі, ми це розуміємо. Але якщо ви й далі носитиметесь із цим негативом, який я бідний, чому це сталося, злитиметесь, дратуватиметесь, будете сповнені негативу, вочевидь, навіть ваші найкращі друзі за деякий час не захочуть лишатись із вами. Ніхто не любить знаходитись поблизу негативних людей, така природа. Навіть найдобрішим людям із часом це набридає. Однак, є ще дещо, що ви можете зробити із гноєм, із лайном. І так, це важка робота. Прикопайте його в садку, у себе в дворі. Якщо немає садка, у нас в Гіджгенапі є гарний монастир. Або навіть тут, у Серпентайні, є гарний монастир. Завжди можна позайматися садівництвом. Щойно з'являється лайно, приносьте його сюди. Власне, ми щойно замовили цілу вантажівку лайна для монастиря Бодгін'яна. У нас там є монах, який спеціалізується на компості, і нам довелося дістати йому велику вантажівку з лайном. Власне, він справді її замовив для нашої компостної вечірки в монастирі Бодгін'яна в Серпентайні. Це просто чудово, але справді важка робота. Копати, прикопувати, але із часом ви побачите, що якщо прикопати лайно у вашому саду, ваших манго, яблук, бананів, папай, які б там у вас не були фрукти, їх буде вдосталь. І таких фруктів у вас буде не просто багато, вони ще й будуть солодкими та смачними. Через що? Через гній. І їх буде ще й справді багато. Це важлива складова метафори. Ви їх зможете роздати друзям, прийти та дати їх монахам і черницям, та й решту роздати на благодійність, якщо є так багато і вони такі смачні. Що ми маємо на увазі, коли ви прикопуєте свою травму та біду, складнощі свого життя? Замість того, щоб жалітися, злитися та впадати в розпач, замість того, щоб носити їх із собою, ви їх прикопуєте. І тоді ви, власне, зростаєте в цій чудовій мудрості, доброті та співчутті. І це не лише заради вас. Ви ж не самі їсте ці фрукти. Ви даєте їх партнерові, родині, друзям, багатьом людям.
І це прекрасний етап вирощування саду. Це не лише заради вас. Інші люди теж насолоджуються вашими фруктами. А якщо в цьому садку у вас є й квіти, Боже милий, вони такі пахучі та гарні. Можливо, що перехожі й не зможуть побачити цих квітів, але вже точно вони відчують їхній аромат. Ось що відбувається, коли ви прикопуєте складні моменти свого життя та стаєте прекрасною людиною, мудрою та співчутливою людиною. Інші люди, що проходять повз, насолоджуються цим ароматом, адже це те, що ви виростили. З прекрасними, мудрими людьми чудово бути разом, приємно на них дивитися, адже те, що вони культивували у себе в садку, на задоволення нам усім. Тож ця метафора для того, щоб коли у нас є складнощі, це і є ті складові, з якими нам треба попрацювати. А стосовно самого буддизму, наш кармічний закон стверджує, що якими б не були ці складові, ми завжди можемо щось із ними зробити. Ось, лайно – одна з найгірших складових. Але є й багато інших складових, що з'являються у вас в житті. Іноді це може бути багатство, іноді бідність. Іноді це успішні стосунки, іноді біль від розлуки. Вас або кидають, залишають, або хтось помирає. Це складові нашого життя. І насправді справа в тому, що ми робимо з цими складовими. З них зростає наш сад. І чудово те, що ви можете зробити що завгодно із будь-якими складовими. І кармічний закон стверджує, що це ваша відповідальність – працювати з доступними вам складовими. Іноді тому, що отримуємо вантажівку гною, дійсно є причина. Але іноді це просто трапляється, ми цього не замовляли. Саме тому я кажу, що це не наша провина. Іноді не можна сказати, що це наша карма. Воно просто є, гаразд? Маємо з цим змиритись. Ми не можемо з'ясувати, за що. Але точно можемо почати це прикопувати в нашому садку. Що означає, що одразу ж під час травм, трагедій, будь-якої негативної частини нашого життя ми не гаємо час на цей негатив. Нам треба дістати нашу тачку, лопату та почати копати. І прикопувати не так важко. Нам потрібне заохочення інших, але інші за нас тачку не котитимуть. Вони можуть лише підбадьорювати нас із узбіч. Вони можуть розповісти, як вони прикопували власний гній, і це нас заохочуватиме. Так, це спрацює. І це пояснить нам як, дасть нам стимул взятися та зробити. І коли ми почнемо це робити, ми побачимо, що з'являться чудові результати. І після того ми цілком відверто подякуємо. Дякую за гній, дякую за травму, дякую за трагедію. Без них у мене б не було такого чудового саду. І так ми знаходимо значення цим складним ситуаціям в нашому житті. Адже коли вони трапляються, ми завжди кажемо, за що, який у цьому сенс, чому я маю страждати, чому це відбувається. Щойно у вас з'явиться сад, ви збагнете, чому. У житті, якщо ви прочитаєте контракти до переродження, там сказано, що багато що з цього може відбутись. А чому? Тому що воно нас тестує, перевіряє. Іноді, час від часу, воно ніби існує лише для того, щоб перевірити нас, щоб ми це подолали. Якось я був шкільним учителем протягом 1 року, і коли я готував іспити та тести, мене навчили, що під час тесту треба зробити так, щоб переважна більшість людей здала як мінімум на 50%, але ніхто на 100%. Якщо всі здадуть на всі 100%, це буде пусто згаяний час. Це поганий іспит, надто легкий. Знаєте, якщо забагато людей не здадуть, тоді, власне, вони будуть деморалізовані. Ви знаєте, що іспит надто важкий, намагаєтесь досягти такого стандарту, щоб більшість пройшла, але кілька людей не відповіли на кілька запитань. Тож, власне, вони дізнаються про свої слабкі сторони, щоб краще підготуватися до наступного іспиту. І в житті все точно так само. Ви знаєте, що вас випробовували багато разів. І якщо життя було надто легким, якщо у вас не було жодних негараздів або травм, ви лише дарма згаяли час. Ви б нічому не навчились. Ви прекрасно проведете час
час, але не буде ані жвавості, ані сутності, ані навчання. Нічого такого, завдяки чому ви могли б рости. Не буде одухотвореності. Це одна з причин, чому за традиційною буддистською догмою ви можете стати просвітленим у раю. У вас недостатньо того, що може вас випробувати. Все надто гарно, надто мило. Те саме, якщо складнощів забагато. Тоді просто забагато болю. Тоді ніби забагато неправильних відповідей, і ви забагато разів зазнаєте невдачі. А в людському світі в переважній більшості випадків ви досягаєте успіху і кілька разів провалюєтеся. Цей рівень якраз пасує для навчання. Переважно люди досягають успіху та чудово живуть своїм життям. Але в ті кілька разів, коли зазнаєш невдачі, перед тобою постають складнощі, з'являються ці проблеми та біль. Для того вони і існують, щоб ми завдяки ним росли. Я часто кажу, як взагалі можна навчитися бути щедрим, якщо не був бідним. Не знаю, як ви, але кілька разів бувало таке, що я голодав, не їв кілька днів. Переважно в цьому був винен я сам, бо мандрував без достатньої кількості грошей. Але коли ти пізнав голод, справжній голод, неможливо пройти повз когось, хто просить попоїсти. Ми знаємо ці відчуття. Саме тому іноді піст – це корисно. Якщо ви 2-3 дні проживете без їжі, лікарі можуть скаржитися, але я кажу про духовні переваги. Тоді ви знаєте, як почувається, скажімо, людина з Гаїті, що не їла 3-4 дні. Ви тоді знаєте ці відчуття. І це просто дрібниці. Іноді, якщо ви були бідними, вам важко було оплатити рахунки, тоді, якщо ви знатимете, що такі складнощі переживає хтось інший, ви завжди простягнете руку допомоги. Якщо ви колись почувалися самотніми та страждали, що біля вас нікого немає, ви знаєте ці відчуття. Тоді, якщо до вас хтось підійде та попросить кілька хвилин вашого часу, ви ніколи не відмовите, навіть якщо зайняті. Бо ви знаєте, як це. Ви були на їхньому місці, ви пережили ці болісні ситуації життя. Тож іноді ви усвідомлюєте, що це і є досвід навчання. Знаєте, іноді люди питають, як розбагатіти? Це те, про що зазвичай запитують жадібні люди. Іноді вони досить прямолінійні. Сьогодні зранку на церемонії в тайському ресторані мене запитали, як нам дізнатись виграшні цифри завтрашньої лотереї. Але чому люди багатіють? Традиційний буддизм каже, що якщо ви були щедрими, якщо ви в своєму житті давали, тоді й багатство до вас прийде. Один з моїх знайомих виграв в лотерею. Здається, він був чи з Квінсленда, чи з Нового Південного Уельса. Він був колишнім монахом. Цей колишній монах, він у перший свій рік прийшов до нашого монастиря у Серпентайні. Він прийшов до нас, але пізніше повернувся до світського життя. Але цілий свій рік він провів, будуючи хатинку для нашого вчителя в Таїланді. Але особливу хатинку з кількома кімнатами, адже в той час наш учитель в Таїланді був дуже хворий, у нього стався інсульт. Тож він провів цілий рік у глибоких медитаціях, а також проєктуючи та будуючи цю хатку для свого вчителя. А за кілька років після того, як він повернувся до світського життя, він виграв у лотерею. Ми дізнались про це, бо він прилетів аж до Таїланду, щоб зробити велике пожертвування тутешньому монастирю. Він казав, що саме тому він виграв у лотерею, бо цілий рік він щось давав, нічого не очікуючи у відповідь. І я розумію причину, чому так стається. Так, ніби тебе перевіряють, тестують, чи можна скористатися багатством. Ви знаєте, яка багатства мета? Вас спершу випробовують невеличкими грошима і дивляться, чи ви витратите їх на себе, що не є метою багатства. Чи роздасте своїм друзям, коханим, суспільству? Чи зможете ви, власне, скористатися багатством благородно? І якщо людина щедра, якщо зможе поділитися незначною частиною багатства з нужденними, своїми друзями, рідними, на благодійність, буддистським спільнотам або якимось церквам, якщо ви знаєте, як ним належно скористатись, тоді вам дасться ще. Ніби вас випробовували, і ви пройшли.
Але якщо ви залишаєте його собі, покладете в банк і не допомагатимете іншим, а просто відвернетесь від нужденних, від жертв землетрусів, бідних людей, від будь-кого. Якщо відвернетесь, це означає, що ви не вмієте поводитись з грошима, тож більше ви їх не отримаєте. Гадаю, це прекрасне пояснення кармічної причини багатства. Вас випробовують, і якщо пройдете, здобудете більше, бо знатимуть, що ви людина, яка вміє правильно діяти з грошима. Просто природний закон Всесвіту. Отже, якщо у вас було мало грошей, якщо ви хворіли, якщо відбувалося те, що ви знали та переживали на собі, ви знаєте, що значить відчувати сильний біль. Тоді ви не зможете пройти повз того, кому болить зараз. Іноді чуєш ці жахливі історії. Знаєте, в газетах, в таких містах, як Перт, про людей, що лежать на узбіччях, поранені або скривджені, а інші проїжджають повз них, не зупиняючись. Вони не зупиняються, щоб допомогти чи доглянути. Чому так? Тому що вони не знали, як це бути скривдженим, бути самотньому, бути бідним. Щойно ви дізнаєтесь, як це, звісно, ви не зможете пройти повз. І це одна з найбільших переваг цих складних ситуацій в житті. З травм, складнощів, проблем ми вчимося. Ми знаємо, як це. Співчуття та емпатія ростуть природним чином. Ми справді стаємо значно кращими людьми. Це і є дія закону карми. На цьому ми вчимося. Це ті складові, що в нас є. Ми з ними працюємо, ростемо завдяки ним. І в результаті стаємо кращими людьми, сподіваюся, знаючи ці правила гри. І таким чином це означає, що у нас є значно благородніший і ефективніший спосіб впоратися з проблемами в житті, що постають перед нами. Це означає, що нам значно рідше треба буде звертатися до психологів і психіатрів, це нам немало зекономить. Я навіть згадую одну з травматичних ситуацій, в якій я нещодавно опинився. Та ні, не нещодавно, кілька років тому. Ті з вас, хто приходить сюди довший час, вже знають, що 31 січня 91-го року сталася велика лісова пожежа, що зачепила і монастир Бодгін'ян. Я тоді був там, пожежа була надзвичайно сильна. То був найспекотніший день в Західній Австралії за всю історію на той час. Та за кілька тижнів стався ще спекотніший, але той досі лишається другим найспекотнішим днем у цьому місті. І коли ця велика пожежа проходила крізь наш монастир, дерева спалахували миттєво, нам довелося евакуюватися до підніжжя пагорбу на південно-західному шосе. Не знаю, чи то був 9-й канал чи 7-й, але хтось підставив мені мікрофон перед телекамерою, щоб взяти інтерв'ю для новин о 6-й. Пам'ятаєте, як я засвітився на новинах о 6-й? Наступного дня про це писали на першій шпальті газети West Australian. Тож, велика пожежа. А та, хто брала інтерв'ю, зателефонувала мені ще за кілька днів. Я це добре пам'ятаю. Вона сказала, ми хочемо зробити про вас цілу програму. А я спитав, навіщо? А вона відповіла, тому що я стільки років беру інтерв'ю в людей, які пережили трагедії та травми. І це вперше, коли мій співбесідник був таким спокійним, переживши подію, що загрожувала його життю. А я отказав, так, це і є бути буддистським монахом. Вона сказала, але я такого ніколи не бачила, можна взяти у вас інтерв'ю? Що ж, ті з вас, хто тут довший час, зрозуміють. Я спитав, а яка програма? І це виявилося ток-шоу Гінча. Воно вважалося небезпечною програмою. Коли я спитав, люди в громаді сказали, ні, навіть не наближайся до того шоу, тебе розірвуть на шмаття чи щось таке, не знаю. Тож тоді я відмовився. Проте, за кілька тижнів до нас приїхали кілька студентів з університету Мердока, які хотіли дослідити вплив травм на нас. Адже це була травма, як і пожежа в Туджеї. Ні, ніхто не загинув, але ми були недалекі від цього. Ну і знаєте, вони задавали всі ці запитання, чи є у вас флешбеки, чи сниться вам пожежа, чи дим. Я казав, ні, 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 ні. І вони були дуже розчаровані. Це не була травма.
Бо якщо ти буддистський монах, це справді спрацює. Так, була ситуація, що загрожувала життю, і всі речі було знищено, але ти це просто відпускаєш, звільняєшся. І замість цього ми концентруємося на відбудові монастиря, поверненні інфраструктури та продовженні. І такі речі, власне, мені продемонстрували, що є інший спосіб впоратися зі складнощами та травмами в житті. Ми тут багато вчимося протипожежній безпеці. І знаєте, місцеві рейнджери ставлять нас у приклад іншим людям. Здається, це було в 2004-му. Тепер служба протидії пожежам та надзвичайним ситуаціям Австралії дали нам приз – сертифікат. Здається, тоді вручати його монахам монастиря Бодгін'яна прийшов Мітчелл Робертс за нашу протипожежну безпеку. І ось що насправді якось відбулось. Якось місцевий рейнджер нашого ширу вирішив перевірити нас, наш монастир, щоб переконатись, що у нас все працює. І так вийшло, що у нас якраз усі монахи були в пожежних костюмах, ми якраз проходили навчання з пожежної безпеки. Так усе й було. А цей рейнджер лише промовив: «Ви що, знали, що я прийду?» Я от казав: «Ні». Щойно ми почали відпрацьовувати навчання, він якраз нас прийшов перевіряти. Тож ми, монахи, якраз зібралися. Саме з цього досвіду ми навчилися, як зробити наші монастирі безпечнішими. Тож усі ці так звані травми, ми їх не розглядаємо як щось, що тримає нас в минулому. Ми на них вчимося. І навіть часто-густо ми певним чином вітаємо їх. Це теж частина життя. Коли в тебе стріляють, це складова життя солдата. Тож складова стосунків – це і складнощі між вами. Коли перед вами постає випробування, чи ви справді віддані одне одному? Коли ці складнощі трапляються. Сподіваюся, ви достатньо сильні залишитись разом, навчитися та зблизитися. Дізнатися нове не лише про стосунки, але й про вас самих. Як працюєте ви та як працюють інші. Навчитися пробачати. Адже пам'ятайте, у стосунках ви обрали цю людину, і вона для вас особлива. Якщо ви не можете пробачити його чи її, як ви зможете пробачити інших, пересічних людей, яких ви не обирали? Тож це випробування. Підведіться до його рівня. Навчайтесь із ним, ростіть завдяки йому. Неймовірно, якою ви виявитеся людиною. Кожна можливість – це ваш кармічний вибір. І це чудово. Це не вибір когось іншого, ви вже більше не жертва. Ви не просто якась бездіяльна людина, якою керує якесь вище єство. Ви тут головний. Що означає, що у вас є вибір. І цей вибір вам дає закон карми. Його вам дають мудрість, співчуття. У вас є вибір. Або носити лайно з собою в кишенях, або прикопати його. У вас є вибір або зростати, або терзати себе минулим. У вас є вибір. Збудувати власне щастя. Прекрасне щастя, щастя, що не залежить від вдачі, але яке ви заслужили, яке ви самі збудували та виростили своєю важкою працею. Я кажу не про фізичну працю, а про важку духовну працю. Завдяки вам це відбулося. І коли ви досягаєте такого щастя, тоді ви заслужили духовне багатство. Тоді ви справді співчутлива, мудра людина. Ви становите неабияку перевагу для всіх, хто вас знає, хто вам близький. Воно того варте. Звісно, вам було нелегко. Життя було складним, а в ці останні роки життя, які люди гають, переживаючи щодо смерті, переживаючи про пенсію, чи вистачить на життя, переживаючи про біржеві акції, ви взагалі не турбуєтесь. У вас є духовне багатство, ви його накопичили. Я часто жартую. Я монах.
Ну, не знаю, за кілька років до відставки у мене немає нерухомості, немає акцій, немає якогось сховку із грошима. Буквально сьогодні я отримав картку здоров'я для людей з низьким рівнем прибутку. Сьогодні ж я її заповнив, а секретарка її підписала. І мені, власне, подобається заповнювати ці форми. Бо там просто написано, який у вас прибуток? 0. Скільки акцій? 0. Яка пенсія? 0. Скільки ви заробляєте на оренді? 0, 0, 0, 0. Якщо говорити про нулі, у мене зовсім немає матеріальних активів. Проте я багатий. Мої активи – це духовні активи. У мене є ви, друзі. Ви мене щодня годуєте. Ви мене вдягаєте. Даєте мені шоколадні батончики стільки, що я навіть не знаю, що з ними робити. Хіба що відкрити свою шоколадну крамничку. Таке моє духовне багатство. І я знаю, що решту свого життя мене добре доглянуть. Мені не потрібна пенсія, у мене є суперкарма. Це моє духовне багатство, але було важко. Ви справді важко працювали, терпіли, виконували купу роботи і досі виконуємо. Коли таке стається, це чудово. Більше лайна для мого садку. І це настільки гарний спосіб сприйняття життя. У нас були деякі проблеми з посвятою в Б'їкуні. І знаєте, чому, я думаю, це відбулося? Ми посвятили кілька прекрасних жінок, наскільки ж це чудово. Але коли стається лайно, дуже за це дякую. Ще трохи для мого власного саду. Тож ви можете зростати у більшому прощенні, розумінні, більшій мудрості, більших знаннях, більшому духовному багатстві. Це і є сенс цього життя. Тож, коли стається травма, трагедія, у вас є вибір. Ви не така вже й жертва. У вас з'являється можливість. І пізніше в житті, якщо не вже, сподіваюся, ви зрозумієте, чому такі речі відбуваються з вами. Вони з вами стаються, тому що життя вважає, що ви з цим впораєтеся. Іноді здається, що ні, що цього забагато, і ви не вистоїте. Ніколи так не думайте, ви зможете. Якщо захочете заохочення, приходьте, подивіться на нас, монахів, як я, чи інших монахів і черниць, які слугуватимуть прикладами людей, які переживали й гірші речі, проте змогли їх перерости. Чудово бачити приклади інших, які кажуть, що це можливо, це вже було зроблено, і це вас підбадьорює. Тож так, я теж так зможу. Ви щодня потроху прикопуєте, щодня зовсім потроху, потихеньку зараз. А якось зранку прокинетесь, а купи лайна вже нема. У вас буде неймовірний, прекрасний сад, і тоді ви скажете: «Ова, хто б це не скинув мені цю вантажівку лайна, дуже тобі дякую». Це вся моя промова на сьогодні. Сподіваюсь, вона вам прийшлася до вподоби. Можливо, у когось є якісь запитання чи коментарі стосовно сьогоднішньої промови? Про те, як впоратися з травмою, трагедією чи проблемами? Так, прошу, позаду. Yes, in the back. Yeah. Гаразд. Ви лише говорите про те, коли ці речі з вами відбулися, питання в тому, чому вони стались. Чи через те, що це випробування, чи прекрасна можливість, чи через якусь погану карму, яку ми заробили в минулому. І знову ж таки, я попереджав на початку промови, не думайте, що це результат якоїсь поганої карми у дуже спрощеному сенсі, ніби ви скоїли щось лихе, і це ваше покарання. Мене не каратимуть. Адже, наприклад, у мене лихоманка, алергія. Певно, іноді це в мене через те, що я в молодості когось вдарив по носі, і тепер у мене з носом не гаразди. Це дуже спрощено, по-дурному. Можете так жартувати, але насправді сенсу в цьому небагато.
Тож замість цього не треба заглиблюватись в почуття провини чи покарання. Це покарання за щось, що я вчинив в минулому. Нічого подібного. Це не покарання, це можливість. Ось що я маю на увазі, коли кажу про карму. Знову ж таки, якби це було покарання за щось, що ви скоїли в минулому, з'являється новий жахливий сенс – нестача самооцінки. Мене зґвалтували, мене фізично скривдили. Напевно, я дуже погана людина. І, звісно, багато людей в це занурюються. В цю діру нестачі самооцінки. Ніби вони стали жертвами, бо це заслужили. Це дуже розповсюджено. І, на жаль, дуже розповсюджено те, що люди самі себе так звинувачують. Навіть не будучи буддистами, вони все одно вважають, що те, що з ними сталося, це їхня карма. І, звісно, це зовсім не допомагає. І саме тому ми намагаємося це відмітати. Пробуємо пояснити, що це стається не тому. І, власне, іноді на таких промовах кажуть, корисно мати для себе авторитет, старшого монаха, старшу черницю, вчителя, які могли би переконати традиційних або культурних буддистів, які так думають. Ви можете спробувати пояснити, що це нерозумно, що це не по-буддистськи, але вони вас не слухатимуть. Але знаєте, інакше, коли приходять старші монах чи черниця і сідає на високий стілець перед усіма та каже, певно, це правда, а Джан Брам сказав, що це правда. Тож, вочевидь, так вчиняти небезпечно, але іноді треба скористатися такими методами людям на користь, щоб вони так більше не думали. Я відповів на ваше запитання? Гаразд, дякую, Данія. Чи є ще коментарі чи запитання щодо сьогоднішньої промови, перш ніж підемо далі? How do you actually dig it in? Як його, власне, прикопувати? Перш за все, ми говоримо про те, що це треба прийняти, прикопати в собі, визнати частиною себе. Тож, прийнявши та визнавши це, ви перше, що досягнете, це більша частина болю вже зникне. Часто ми це називаємо словом «дукха» в буддизмі – страждання. І дуже часто ми це називаємо подвійним дукха. Наприклад, ви відчули біль, як от, може, у вас померла мама. Ви відчули біль від смерті і кажете собі, я не хочу так почуватись, я не хочу так. І ми це називаємо подвоєнням. Фізична – це перша складова болю, а душевна – друга складова болю. До прикладу, я провалив іспит, але ж я не хочу зазнати невдачі. Таким чином, ви ніби додаєте болю. Ви провалили іспит, це важко, але варто притримуватись такого. Гаразд, я зазнав невдачі, нічого страшного, я це приймаю. Ці відчуття нормальні. Тож ви приймаєте те, що б не відбулось. А приймаючи це, визнаючи це, відбувається підгноювання, внесення добрива. Коли ви відмовляєтесь від цього, це неправильно, цього не мало статись. Або іноді заперечуючи, що це сталося, ви не приймаєте цього в собі. Приймаючи, охоплюючи, визнаючи це в собі, ви даєте життя мудрості. Це трохи зрозуміло? Тож добре. Дуже мило з вашого боку. Бо я тут трохи переживав. Так. Визнати, так. Не заперечувати. Гаразд, бо ми вивчаємо, що відчуваємо при цьому. Коли ви вивчаєте, які відчуття ви помічаєте в інших людях, зможете співпереживати їм. Добре. Гадаю, на сьогодні досить. Дякую вам усім, що слухали.